Після виявлення африканської чуми на Закарпатті лісники почали відстріл диких кабанів. Саме депопуляція цих тварин має зупинити вірус, вакцини від якого практично немає. Як уже відомо, інфекцію фіксують у 6 районах області. До того ж, це захворювання встигло перекинутися і на свійських свиней. Формовано більше 50 бригад. Можуть бути тільки мисливці, тільки люди, які знають поводитися зброєю, тільки під керівництвом продслужби, а в більшості випадків ветеринарної служби, яка має регулювати процес, і зараз вона то робить і займається засобами, скажімо, безпеки і дезінфекції автомобілів, людей, які йдуть на полювання, одноразових костюмів і інших питань, які мають убезпечити після проведення полювання знос тої інфекції. В першу чергу депопуляцію диких кабанів проводять у місцевостях, де зосереджено вогнище спалаху інфекції. Як довго доведеться проводити такі заходи, залежить від лабораторного дослідження. Коли будуть результати, тоді ми будемо приймати рішення. І комісія буде приймати рішення проводити далі відстріл, якщо є виявлено, чи зупиняти його, якщо не підтвердяться ці випадки. Досі болючим питанням на Закарпатті залишається незаконна рубка лісу. Тільки за перше півріччя таких інцидентів нараховують понад 200 на загальну суму більше 6 мільйонів гривень. Понад 100 таких випадків передані до правоохоронних органів. Частина з них і до суду. Покарані і лісники причетні до незаконної вирубки. За незаконні рубки на протязі цього півріччя понесли покарання 50 представників лісової охорони, 3 з них звільнені. З роботи по одному порушена кримінальна справа. Оце те, що є на сьогодні. Очільник лісової галузі області Валерій Мурга запевняє, що запобігти незаконній рубці можна завдяки встановленню камер спостереження. Наразі на території лісових господарств є більше 100 подібних приладів, які працюють цілодобово. Та окрім порубки лісу, доводиться боротися із браконьєрством. Щодо цього вже є одна кримінальна справа. І на розгляді є і лісова охорона. Це по Рахівському району. Зараз йде процес розслідування. При тому, як буде вже висвітлено повністю, яка там ситуація, тоді в черговий раз ми дамо інформацію, яка там ситуація. У зв'язку зі збільшенням кількості відвідувачів лісів, лісівники проводять рейди для запобігання пожеж. Вони вже виявили 84 порушників, яких оштрафували на загальну суму понад 7 тисяч гривень. Окрім цього, в області планується розвивати і збільшувати кількість туристичних маршрутів.